Ми продовжуємо з вами знімати ремонт, що стучить або що стукає. Я минулий раз показував, що гуляла шестерня, я поміняв шпонку в шестерні і насадив, щоб вона стояла жорстко, вже не гуляє. І зараз буду ставити, продовжувати збирати другу. Я саму зборку не буду показувати, вже поставлю, побачу, подивитися. Звертаю вашу увагу, щоб ви не забули поставити метки. Обов'язково, щоб співпадали метки на шестерні коленвала з метками на шестерні розпредвала. Всі інші можна встановлювати, як прийдеться. Ну, як вам заманиться, не це обов'язково. Люфт практично в шестернях невеличкий, але є. Невеличкий є. Я думаю, що сильно гудіть воно не буде. Зараз я прикручую 4 болтами. Потім показую далі зборку. Які будуть нюанси, я буду вам показувати. Працюємо далі над зборкою двигателя. Не забуваємо. Так, розпредвал я установив. Центрофугу теж поставив. Не забуваємо загнути шайбочку, яка фіксує болт, зажимаючи і загинаємо шайбочку, щоб випадково він не відкрутився. Не забуваємо поставити обов'язково прокладки на центрофугу між центрофугою і шестернею коленвала. Там прокладочка, тут резиночка, не забуваємо, і також прокладочка. Так що встановлюємо, потихеньку зборка йде. Зараз почищу кришку від старого герметика і прокладки і буду ставити далі.